Це село Сільце. Майже кожен житель населеного пункту має свій парник. Там вирощують капусту, помідори, перець та інші овочі. А от пані Ганна обожнює квіти, тому її парник заповнений саме ними. Не так багато квітів, що займаються, бо дуже великі, ну, як вам сказати, розходи дуже великі. Усе подорожує, то під євро ми все, і насіння купуємо голландського, і все під євро, ну, а знаєте, яка за гривню треба продати. І не можуть усі собі дозволити то. Велика дуже робота. На те, аби виростити от таку невеличку квітку, знадобиться майже півроку. При цьому мова йде не тільки про її висадку, каже пані Ганна, а й про постійний догляд. Ми їх висаджуємо 1 жовтня. От 1 жовтня ми їх висаджуємо у ці стаканчики. Раз висіваємо насіння, далі в касету пікіруємо, а далі у ці стаканчики. І цілу зиму вони тут є, ці віоли. Ну, от вже до продажу, вона вже все готова. Вона видержує заморозки, віола ця. А це віола. Або анютка в народі кажуть, арвачка, різно за нього, за цю квітку кажуть. Ми її висіваємо у кінці серпня, на початку вересня того року. Ну, і великий процес іде, доки вона зацвете. Считайте, зараз півроку зараз. Враховуючи всі витрати, собівартість однієї такої квітки виходить десь 4 гривні, а от продає жінка їх по 5. Заробити вдається тільки завдяки оптовим клієнтам. До села приїздять з різних куточків України. Із Києва приїжджають, із Львова приїжджають, із Кривого Рога були, з Хмельниччини, із Ровно. Багато є. Жінка розповідає, що в основному квіти беруть на перепродаж. Відповідно, після того, як продасть весняні віоли, її теплиця поповниться іншими вже літніми квітами. А далі квітки в нас ідуть, що петунія то вже на літо. Петунія, сульфінія, пеларгонія, цинерарія, бегонія, ну різні квітки, традисканція, всі види, плющі, багато, багато квіток. Не дивлячись на невеликий прибуток, жінка продовжує квіткову справу. Зізнається, трудиться, не покладаючи рук, бо їхати на заробітки не хоче. Сподівається, що колись ця справа приноситиме їй однаково і грошей, і задоволення.